тобою мрій почата, на 100 років. З тобою мрій здійснилося сповна. З тобою все приємне і хороше в моїй душі щоразу ожива. З тобою щастя йде, як сонце небом. Нам з раю світять зоряні вогні. Любов і віра є єдиним кредом в радощі й журбі. Єдине сонце заглядає світлом у наші душі радістю й теплом, коли ще листя понад нами вітром, єдиний Бог, щоб добре все було.